Волині 22 червня під вечір здійнявся шалений вітер та вирувала моторошна гроза. Негода наробила біди в різних куточках області, інформують рятувальники Волині. Зокрема, на вулиці Ковальській у Володимирі, поблизу села Волошки на Ковальщині та біля села Борочичі Луцького району шквальний вітер повалив дерева на проїжджі частини автодоріг. Рятувальники розкрижували їх та усунули на узбіччя, щоб відновити рух транспорту. Крім того, на вулиці Львівській у Луцьку, ймовірно, через влучання грозового розряду в покрівлю приватного житлового будинку сталася пожежа. Вогнеборці оперативно ліквідували горіння, що охопило декілька квадратів покрівлі, і врятували будинок від знищення. Також поблизу села Звірів Луцького району дерево впало на автівку з людьми всередині. Про це повідомили місцеві телеграм-канали і зазначили, що внаслідок цього нібито постраждала одна жінка. Також у самому Луцьку після шквальної зливи вкотре затопило вулиці Карпенка-Карого, Івасюка, колишня Данщина, тощо.